Пані Лесю, чи є у вас розуміння, в чому полягає кадрова політика зараз влади, коли нам говорять, обіцяють, нас готують до перестановок, Арахамія каже, то три прізвища, то потім 3-4, то в кінці серпня, каже, ні, в кінці вересня, ще треба потерпіти на початку жовтня. Зараз Абрамовський сам написав, мотивація невідома, і каже, інших підстав немає, каже Стефанчук, підстав інших міністрів звільняти, каже, не бачить. Ну, дивіться, я це коментую так. Хаос він був і хаос він лишився в кадрових призначеннях і в кадрових перестановках, які ми бачимо на сьогоднішній день. Зараз створили умови для того, щоб міністр написав заяву. Коли міністр пише в таких умовах сам заяву на відставку, ну, це треба трактувати як те, що з Банкової, з Офісу Президента попросили цього конкретного міністра піти. З яких причин це дійсно залишається великою загадкою, тому що на сьогоднішній день за рейтингами «Слово і діло» пан Абрамовський є одним із найбільш ефективних міністрів, який побудував роботу міністерства таким чином, що там дуже високі KPI, дуже високі досягнення, є про що похвалитися, які зрушення відбувалися в сфері захисту довкілля. Однак це не зупинило Банкову від того, щоб знайти недоліки в його діяльності і попросити його в такий спосіб піти. Щодо того, що звучало від пана Олександра буквально за кілька хвилин в його коментарі, про те, що це не офіційна позиція. Ні, це офіційна позиція, тому що крім заяви пана Абрамовського, також у нас вчора відбулося засідання комітету з екологічної політики, я є членкиною цього комітету, і там ми заслухали звіт пана міністра і ухвалювали рішення щодо його заяви. Рішення комітету сформульовано таким чином, аби це питання віддати на розсуд залу. Тобто в комітеті не було в нас достатньо голосів ні за, ні проти. Позиції одностайної комітету не було, тому це питання буде вирішуватися вже в залі Верховного. То зі звіту міністра і з вашого з ним спілкування, чи було вам зрозуміло мотивацію, чим, власне, покеровувався пан Абрамовський, коли писав таку заяву? Мені зрозуміло, що створили такі умови, коли далі працювати і залишатися очільником відомства, йому буде абсолютно неможливо і нереально. Бо він або буде вимушений виконувати якісь задачі, які будуть надиктовані з Банкової в захист чиїхось конкретних інтересів, але однозначно він не зможе далі діяти. Пані Лесю, чи можете навести якийсь конкретний приклад? От які це можуть бути задачі? Ні, я конкретно прикладу зараз вам наводити не буду. Це є те, що я зрозуміла, з, так би мовити, читаючи між рядків. Тому тут зараз конкретики, на жаль, я вам сказати не можу, але я впевнена, що якщо після того, як вже це звільнення відбудеться, ви знайдете змогу поспілкуватися з паном Абрамовським або з його колегами, то ви зможете звести повну картинку в результаті журналістського розслідування.